Вітаю! У цьому відео я демонструю приклад зйомки камерою смартфона через окуляр досить високоякісного телескопа. Розповім нюанси зйомки та обробки фото та відео для досягнення більшої деталізації. Відео було знято у жовтні 2020 року. Місяць тоді пройшов кульмінацію близько години тому. Зростаюча фаза. Висвітлено приблизно 54% видимої частини місяця. Дистанція близько 400 тисяч кілометрів від Землі. Восьмий місячний день. Зйомка через телескоп в обсерваторії Харківського планетарію. Спостереження в цій обсерваторії традиційно проводяться за якісної погоди у певні заплановані вечори. Телескоп «Меніскас Карл Цайс». Діаметр об'єктива 150 мм. Оптична система МАК, Максутова Касагрена. Фокусна відстань 2250 мм. Зйомка смартфоном Xiaomi Mi 8 через сторонній додаток камери в 4К якості з бітрейтом близько 60 Мбіт в секунду. Адаптер прикріпив до окуляру, а смартфон встановив в адаптер. Окуляр теж Carl Zeiss, мінімальний 50 крат. При великому збільшенні буде менше поле зору і побачимо вже частину місяця. Далі покажу місяць із збільшенням вже в сотні разів. Повертаючи ручки тонкого наведення, ми можемо направляти телескоп на різні ділянки місяця. Можна приблизити цифровим зумом камери, але при цифровому зумі камери якість гірша, тому ми встановимо окуляр з великим збільшенням, тобто з меншою фокусною відстанню. Ось зйомка вже через окуляр 20 мм. Це вже 112 крат. Ви можете бачити фотографії, які вдалося отримати додаванням відібраних чітких знімків з відео. Це можна зробити в автоматичному режимі у спеціальних програмах зі спеціальними налаштуваннями цих програм. Я про це розповідав уже кілька разів у різних відео про зйомки місяця та планет. На YouTube є інструкції, як робити стекінг астрофотографії. Тобто ми можемо отримати більш чітку фотографію, поєднуючи сотні знімків або кадрів з відео. Крім того, це допомагає боротися із шумом на знімках. Зйомка проводиться в обсерваторії, яка розташована на даху будівлі, що опалюється, та ще й в центрі великого міста. Піднімаються догори теплі потоки повітря, і ми можемо бачити сильну рефракцію, викликану турбулентністю атмосфери. Наче дивимось на місяць крізь поверхню води. Але цей же ефект ми можемо побачити влітку над гарячим асфальтом дороги, коли дивимось на машини вдалині. Це заломлення світла на межах щільності теплого і холодного повітря. Ви можете помітити, що місяць постійно залишається у полі зору. Це тому, що телескоп має годинниковий механізм. Електромотори повертають трубу телескопа за місяцем. Місяць рухається небом зі сходу на захід. Отже, можемо зробити висновок. Зйомка місяця гарною камерою смартфона через телескоп можлива. В цьому є сенс. Особливо для навчання принципів астрофотографії.
Деталізація, звичайно, буде гіршою, ніж при зйомці спеціальною астрономічною камерою. Але при точному центруванні камери смартфона щодо оптичної осі телескопа та окуляра можна отримати зображення без відблисків та оптичних спотворень. В описі під відео я дам посилання на адаптер кріплення смартфона до телескопа. Дивіться відео на каналі «Місяць, планети, об'єкти космосу, дива природи». Демонструю вам це все через різні телескопи і знімаю різними камерами. Підписуйтесь на нові відео та тисніть дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски та трансляції. Під час трансляцій через телескоп ми спілкуємося в чаті на тему космосу. Астрономія – дуже цікава наука. Бажаю всім добрим людям мирного та ясного неба.